Окупанти продовжують гатити по Херсону з важкої артилерії. Пошкоджена будівля пологового будинку. У приміщеннях не було пацієнток, лише медичні працівники, повідомляють в обласній військовій адміністрації. З артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню рашисти гатять і по інших населених пунктах. Окупанти продовжують обстрілювати цивільне населення. Обстрілів зазнали райони населених пунктів: Гаврилівка, Дучани, Качкарівка, Зміївка, Веселе, Бургунка, Антонівка, Дніпровське, Херсонської області та місто Херсон. На відео жахливі наслідки чергової російської атаки. У селищі Антонівка ворожий снаряд поцілив у будівлю. Уламками порозбивало вікна та пошкодило стіни. На подвір'ї загинув чоловік. Хотів заховатися, аж клав в дальній угол. А скільки було вибухів? 6 чи 7. Внаслідок обстрілів загинула жінка і у селі Миколаївка. Напередодні армія РФ знову обстріляла Каховку, поцілили в спальний район міста. Постраждало декілька багатоповерхівок, деякі квартири вигоріли дотла, дісталося і міській лікарні. Пошкоджена газопровід, вилетіли вікна, 3 людей поранили осколки. Та від обстрілів можна врятуватися, а від загарбників – ні, кажуть жителі деокупованого Новорайська. Забирали багато хлопців, катували. На Кота-Тараса забирали. Ну, забирали чоловік до 10 у нас тут забирали. Мене повинні були забрати. Так, зайшли в наглую у дворі з автоматами, забирали. Жигулі в основному. Вибивали двері, каструлі у людей забирали. Ночі заїжджали, мали так по хатам ходити ночі. У селі Нова Кубань окупанти проводили обшуки у будинках людей, вишукуючи, що поцупити. Телефони перевіряли. Тут у нас, це ж приміщення наше, відділу освіти, то тут теж перерили все на світі. Що хотіли, як ми освіта. Ми не займаємося ні військовою, ніякою діяльністю, нічого. Забрали техніку, забрали, в школі позабирали дуже багато всього. В мене позабирали все, що там з гаража, там і генератори. Евакуація з визволеної Херсонщини триває. Людей розселяють у різних регіонах. Зокрема, геріатричний пансіонат у Коростені, що на Житомирщині, прийняв літніх людей із Херсона. Ольга Куріленко, Андрій Кузьмович, В'ячеслав Душка, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині Новини.